Дякуємо нашим благодійникам, які надали нам зарядну станцію, що дає можливість заряджати телефони, лампи та працювати в такому випадку, як зараз у нас. Третій день немає світла, ми ведемо прийом громадян, обробляємо різні запити, надаємо гуманітарну допомогу. І також маємо можливість заряджати мобільні пристрої тих, хто прийшов. От, наприклад, у нас є людина на прийомі, і телефон зараз знаходиться на зарядці. Тому дуже дякуємо за таку зарядну станцію. Дякуємо.